Рада вітати вас на другій лекції, присвяченій тижню кібербезпеки. Зараз розпочнемо. Вчора моя колега привідкрила на першій лекції завісу і розповіла, що ж таке інформаційна безпека взагалі. А сьогодні ми поговоримо про один із аспектів інформаційної безпеки, а саме про кібербезпеку і чому це стало потребою цифрового світу. Матеріали, підготовлені в цій презентації, вони несуть виключно просвітницький характер і не мають жодної комерційної мети. Перш ніж розпочнемо, розкажу дещо про себе, познайомимося. Мене звати Марина Ляхова, я офіцер з питань інформаційної безпеки, консультант компанії GlobalLogic. Перед війною встигла здати екзамен і захистити звання CISA, сертифікований аудитор інформаційних систем. Цього року святкую річницю, 10 років, як я почала свій шлях в інформаційній безпеці. Спеціалізуюся наразі на внутрішніх-зовнішніх аудитах системи управління інформаційної безпеки у відповідності до міжнародних стандартів з інформаційної безпеки. А в рамках сьогоднішньої лекції ми поговоримо про діджиталізацію, зручність та крадіжку даних. Чому кібербезпека – це питання виживання сьогодні, а також розповімо про приклади кіберзлочинів і кібератак, які відбуваються в наші дні, а також декілька практичних порад, як себе ж захистити у кіберпросторі. Що ж, діджиталізація. Можна ще почути такий термін, як дигіталізація, цифровізація, інформатизація. Все це про один і той самий процес. В корені слова знаходиться слово «діджит» англійська цифра. І все це про процес переведення різноманітної інформації у всіх її формах – у текстовій, у звуковій, у графічній, а саме у цифровий формат, аби її було зручно відтворити на сучасних гаджетах. В принципі, цей процес він розпочався по всьому світу, якраз з зростанням і з розповсюдженням різноманітних гаджетів, які стали для нас такими побутовими речами, це телефони, ноутбуки, комп'ютери, з розвитком мережі. Багато компаній, зокрема і Google, почали оцифровувати різноманітні тексти, які раніше зберігалися в архівах, і таким чином створювати великі об'єми даних. Про діджиталізацію, в принципі, як про явище, говорили багато людей. Один із них, Клаус Шваб, це швейцарський економіст. Він відомий тим, що заснував Всесвітній економічний форум у Давосі. Він є незмінним президентом цього форуму. Так он, він, в принципі, один із перших, який почав говорити про те, що діджиталізація, вона є таким глобальним процесом, який, в принципі, здатен впливати на те, як розвивається світ, як розвиваються економіки різних країн, які виклики становлять це явище для держав і для світу. У 2015 році виходить у газеті Foreign Affairs, виходить його така невелика стаття «Четверта промислова революція і як до неї готуватися». Згодом ця стаття, вона трансформується в книгу, яку він випустить. І от в цій статті він вже говорить про те, що ми стоїмо на порозі технічної революції, яка повністю змінить наш спосіб життя, роботи і комунікації. Нас чекає найбільша ж за всю історію людства трансформація, найбільша за масштабом і складністю. От в цій статті він вже говорить про те, що наразі людство знаходиться в такому стадії четвертої промислової революції, яка, в принципі, спирається на третю, на попередню. І середини минулого століття, вона якраз і триває, ця революція, у всіх сферах життя, де технології зливаються і кордони матеріального, цифрового і біологічних світів, вони стираються. А діджиталізація в Україні також відбувається повним ходом, ми не стоїмо осторонь цих глобальних процесів. З одного боку, такі негативні явища, як агресія з Росії, підштовхнула нас до цього, повпливала на це і глобальна пандемія. І з іншого боку, Україна як держава має найбільшу кількість IT-фахівців
серед європейських держав, тож у нас є люди, які здатні це робити. А також у нас більше 100 таких всесвітньо відомих компаній, які частини або самі програми, або частини їх розробляють якраз в Україні. 17 січня 2018 року уряд України ухвалив концепцію розвитку цифрової економіки і суспільства України на 18-20 роки під назвою «Україна цифрова». В принципі, в рамках цієї концепції у вересні вже 2019 року в Україні починає діяти Міністерство цифрової трансформації, яке, в принципі, реалізує державну політику у сферах цифровізації, цифрового розвитку, цифрової економіки, інновації, розвитку цифрових навичок, цифрових прав громадян. Можливо, ви чули з вуст президента таке «Діджиталізація Україна у смартфоні». Ось це якраз про ці процеси. В принципі, як я вже сказала, і війна, і пандемія, в принципі, змусили Україну як державу переводити більшість, в принципі, свої послуги, які надає держава, з офлайн світу в онлайн. Як ви гадаєте, скільки наразі держав послуг онлайн пропонує Україна на сьогодні? Можете написати в чаті свої відповіді. Бачу 100. Можливо, ще якісь варіанти. Буквально для того, щоб зрозуміти масштаби, як цей процес відбувається, і ще на стан травня минулого року, коли запустили сайт, держава пропонувала 72 послуги. Буквально минулого тижня я перевіряла цей реєстр, скільки послуг надає держава зараз, і їх вже було близько 2200. І, в принципі, ця цифра постійно тільки зростає. Але з тим, що збільшується отака от, в принципі, це явище цифровізації, це означає, що людство все більше і більше накопичує різноманітних даних, оцифровує ці дані, і ці величезні об'єми даних, вони десь зберігаються в якихось архівах, в якихось базах даних, дата-центрах, і вони є привабливою такою ціллю для злочинців, кіберзлочинців, і які не сплять і хочуть їх отримати. За версією журналу National Cyber Security Alliance Verizon в 2020 році подається інформація про те, що 28% всіх злочинів, пов'язаних із витоком даних, вони саме припадають на малий бізнес. 25% цих компаній, на жаль, мали таку необхідність подати, заявити про те, що вони стають банкрутами. І 10% такого бізнесу взагалі виходять з бізнесу, завершуючи, в принципі, роботу як таку. Також Security Magazine станом на грудень 2022 рік говорив про те, що щодня у світі звітували про 2200 кібератак, які відбулися. Це десь приблизно означає, що кожні 39 секунд відбувалася якась кібератака. І ця статистика рахувалася тільки на тих кібератаках, які ставало відомо суспільству. Багато атак, які, наприклад, відбуваються в рамках компаній чи державних якихось підприємств, вони не завжди стають відомі про них. За результатами PurpleSec у 2023 році через всесвітню пандемію кіберзлочинність вона зросла на 600%. Як зазначає видання, щорічні витрати на кібербезпеку, пов'язані з тим, що зросла кількість цих атак, зросли на 22,7%, якщо порівнювати з 2021 року. А середня вартість витоку даних лише для малого бізнесу коливається від 120 тисяч до 1,24 мільйона доларів. Тобто, чим більше атак відбувається, тим більше приватний бізнес, державний бізнес, держава мають інвестувати у свою компанію саме в кіберзахист, інформаційну безпеку, аби мінімізувати і ризики, і вірогідність того, що дані утечуть.
А зараз я пропоную вам таке невеличке опитування. Як ви гадаєте, у скільки доларів оцінили глобально оцінили кіберзлочинність у 2022 році? Давайте кілька. Ще відповідають людям. В принципі, я думаю, вже можна завершувати пол опитування. Більшість людей вважає таке правильно. Це 6 трильйонів доларів США. $6 трильйонів – це вражаюча сума, і це приблизно вартість 1% світового ВВП. Це дуже велика сума. За невтішними оцінками до 2025 року ця сума може навіть збільшуватися і коштувати в середньому десь біля 10,5 трильйонів щорічно. У 2021 році і самі атаки вони стали більш таки агресивними і руйнівними. Такі атаки, як ransomware, були у 57 разів руйнівніші, ніж, наприклад, ті ж самі атаки порівняно у 2015 роком. А в США серед 30 мільйонів компаній малого і середнього бізнесу, це понад 66% з таких компаній, мали справу з інцидентами, пов'язані з кіберзлочинами за період 18-20 роки. В середньому вартість запису з персональними даними десь приблизно оцінюється у $180. 71,1 мільйона людей щорічно стають жертвами кіберзлочинів, як великих, так і маленьких. А в принципі, і поряд із цією сумною статистикою, вже за $50 приблизно можна отримати годове програмне забезпечення і навчальний посібник з його використання. Тобто набути навичку того ж хакера, кіберзлочинця, доволі не так уже й важко. В мережі можна знайти купу інформації, купу інструментів і з поясненнями, як це робити, хоча це вважається злочином. Якщо говорити про кіберзлочини в Україні, то за словами першого заступника начальника департаменту кіберполіції Олександра Гринчака, він, в принципі, тут говорить про шахрайські схеми, які пов'язані саме із створюванням сайтів, які продають неіснуючі товари, злочинці, які вимагають гроші, онлайн якесь кредитування, і таких шахраїв, в принципі, багато. Проте ми говоримо тут не про атаки в межах на державу, а більше про на рівні кіберполіції, з якою працює кіберполіція. А якщо ж говорити про світову тенденцію, то вирізняють топ-5 кібератак, які сталися у 2022 році, за результатами Security Magazine. В принципі, на першому місці виходить фішинг, який передбачає, в принципі, використання електронних листів або веб-сторінок, щоб обманом змусити жертву, в принципі, надати інформацію про себе, про свої паролі, можливо, якісь банківські карти. Це ті імейли, які періодично приходять нас на почту. Лише тільки Google щоденно блокує 800 мільйонів імейлів, пов'язаних таких фішингових листів, які пов'язані із темою ковіду. Бо ковід, в принципі, така доволі популярна тема глобально. Інформації, якщо ви пам'ятаєте, на початку було не так і багато про неї, було тривожно і було цікаво, а що ж це за такий вірус, який змусив мільйони людей по всьому світу закритися у себе в помешканнях. Тому і злочинці користувалися цією темою. А на другому місці трішки не так surprisingly вийшли фішинг. Це такі фішингові атаки, але по телефону. І варто зазначити, що саме такий тип атак, він був популярний десь ще 20 років тому, коли зароджувалися електронні онлайн-банки.
А зараз фішинг він переживає своє таке повернення в електронну комерцію, і спеціалісти говорять, що це можливо ще пов'язане з тим, що ми покоління, яке звикло до більш до текстових повідомлень, і коли людині телефонують прямо по телефону, то це ще можливо бути щось дуже термінове, дуже важливе, і от, граючи на спантеличення, люди виказують інформацію, яку б, отримавши, наприклад, той же імейл, вони б могли її не надати. А на третьому місці були DOS-атаки. Це такі атаки, які досить прості, але багато кіберзлочинців їх використовують, коли на якийсь ресурс посилається багато запитів, і ресурс таким чином перестає бути доступним. Дуже часто ці атаки, вони є такою димовою завісою, коли відбувається, наприклад, витоки даних якихось або інша якась інша кібератака, а ця така для відводу очей. На четвертому місці атаки, які пов'язані з крадіжкою особистих даних. В принципі, це такі комбіновані атаки, коли можуть використовувати і фішинг, і вони необхідні для того, щоб здобути персональні дані людини і вкрасти її таку ідентичність, цифрову ідентичність. У 2013 році вийшло однойменний фільм «Identity Theft», такий в українському прокаті відомий як «Піймай шахрайку, якщо зможеш». Це комедія, вона така, рейтинги в неї не дуже, але вона так яскраво показує проблему пересічної людини, які виникають, коли вона стає жертвою цих атак, пов'язаних з крадіжкою персональних даних. І на п'ятому місці це такі атаки, як ransomware або програми-вимагачі, коли інформація жертви вона шифрується, а щоб її розшифрувати, зловмисники вимагають від жертви сплати грошей. І варто зазначити, що навіть сплативши гроші, не завжди людина назад отримує свою інформацію, отримує дешифратор якийсь. Досить часто це, в принципі, навіть атакер вже не в змозі розшифрувати, йому, в принципі, це і не потрібно. У 2021 році середня вартість збитків від такого роду атак вона становила приблизно 170 тисяч доларів США. І що таке ransomware-атаки? Україна і українці, в принципі, дізналися на власній шкурі. У 2017 році, коли сталася вірусна атака Петя, потім NotPetya, який, в принципі, в результатах цієї атаки цей вірус зупинив третину економіки України майже на 3 дні, і така атака завдала Україні збитків у понад 400 мільйонів доларів. Внаслідок атаки була заблокована діяльність великих підприємств, таких як аеропорт Бориспіль, Чорнобильська атомна електростанція, Укртелеком, Укрпошта була недоступна, третина банківських установ, коли не можна було ні розплатитися карточкою, ні зняти гроші із банкомату, чи взагалі скористатися онлайн-банком. Була недоступна Укрзалізниця, низка великих інших підприємств зазнали також зараженню і медіахолдинги, і телеканали, і різні інтернет-видання. Українські служба спецзахисту, спецзв'язку України, телеканали і державні сайти. Якщо говорити про такі от гучні кіберзлочини, які сталися у світі, то багато компаній зазнали кібератак. Одна із них була Crypto.com, яка в минулому році було повідомлено про те, що криптогаманці на цьому сайті були обчистили. Зловмисникам вдалося обійти мультифакторну авторизацію, в принципі, захист, і таким чином вони викрали 300 мільйонів доларів криптовалюти, і власникам сайту довелося ці гроші повертати з власного гаманця. Також компанія Microsoft також переживала ряд таких гучних атак. Одна із них пов'язана з тим, що така міжнародна кіберзлочинна група, відома як Lapsus
Вона зламала їхній Azure DevOps сервер, і їй вдалося скачати понад 37 гігабайт коду, а також вивантажити 90% коду такої пошукової системи Bing. І цю інформацію, яка є для компанії закритою, секретною, її було опубліковано в телеграм-каналі цієї кіберзлочинної групи. Не встигла оговтатися в Microsoft від цієї атаки, як трапилася інша, в принципі, вона навіть не атака, а більше як витік даних, про яке повідомила компанія SocRadar. Ця організація SocRadar помістила в себе на сайті інформацію про те, що їм вдалося знайти сервери пов'язані з Microsoft, з якимись слабкими налаштуваннями, і таким чином вдалося дістати інформацію понад клієнтів цієї Microsoft із 123 країн, майже 150 тисяч компаній були вражені, і це була і переписка онлайн, десь містилася така секретна інформація, десь не дуже, але було, в принципі, така репутації був нанесений такий важкий удар. Також кібератака сталася і на таку організацію, міжнародну організацію «Червоний Хрест», яка є потужним роботодавцем в багатьох країнах світу. В січні 22-го року стало відомо про те, що зламали сервери цієї організації, і зловмисники отримали доступ до баз даних з особистою конфіденційною інформацією приблизно 15 тисяч осіб. Як використовуються дані, ніхто, в принципі, не знає, ще не було відомо, щоб їх десь публічно використовували. В принципі, коли, якщо підвести підсумки, то як державний сектор, як приватні великі компанії, неурядові організації, де є інформація, її, в принципі, намагаються атакувати і десь або продати, або якось скористатися нею. А для того, щоб унеможливити, в принципі, хоч якось себе забезпечити, захистити, варто дотримуватися, в принципі, таких порад, які, я більш ніж впевнена, будь-хто з нас їх інколи чув і десь точно про них знає. Вчора Катя говорила багато про поради практичні, якими варто користатися. Я, мабуть, просто доповню цей список. Також наголосити про паролі, бо дійсно важливо таки користуватися паролями, вміти користуватися паролями. Паролі мають бути складними, вони мають бути змінюватися періодично, не треба їх зберігати десь у блокнотику чи десь в якомусь файлику. Краще таки інвестувати в власну безпеку і таки користуватися програмами, менеджерами паролів, використовувати другий фактор, де по можливості це дозволяє. І от в рамках промо-історії, яку подавали до цієї лекції, була така от історія, яка трапилася з людиною, яка працювала в компанії. Сергій був дуже відповідальним працівником, тому його було довірено адміністративний доступ до певних ресурсів компанії. Якось посеред відпустки знадобилося Сергію кілька листів робочих відправити, а під рукою був лише ноутбук дружини, яким мета користувалася дуже рідко. Зайшов Сергій в свій робочий Google, відправив листи і забув про цей випадок, аж поки на роботі йому не повідомили про списання 50 тисяч доларів за створену інфраструктуру під його іменем в орендованому клауді. В принципі, як в результаті роботи над таким інцидентом стало відомо, що, в принципі, цей Сергій, він порушив не тільки правила компанії, по-перше, не користуватися особистими лептопами для робочих цілях, або лептоп його дружини, так як вони рідко ним користувалися, взагалі не було ніякого антивірусного забезпечення програми, чи була дуже застарілою, і, як з'ясувалося, на цьому ноутбуці вже давно жили віруси, які просто викрадали паролі. А так як він зайшов в свій особистий робочий профіль в Google, він там зберігав свої паролі, які ті віруси на комп'ютері їх і вкрали.
І таким чином скористалися зловмисники його паролями, і благо не було ніякої утічки інформації, але все ж таки скористалися тими паролями і створили якусь там тестову інфраструктуру, за яку вендор, в принципі, зняв гроші з компанії. Тож треба користуватися такими менеджерами паролів, і нехай вони будуть захищені. Також слід користуватися офіційними програмами і додатками з офіційних джерел, в тому числі використовувати офіційну операційну систему. Бо досить часто, коли я бачу, що люди готові інвестувати 2-3 тисячі доларів, купуючи собі нову техніку, але шкодують 3-4 тисячі гривень на операційну систему, і це бо є якийсь друг, а в нього є якась флешечка, і там є якась Windows-система, яку можна просто встановити і за чого переплачувати. Але такий шлях він є досить хибним, бо витрачаючи гроші на саму техніку, ви, в принципі, її можете і втратити, користуючись неофіційними або зломаними операційними системами, які вже можуть і не отримувати патчі і не отримувати оновлень. Катя також вчора було вже озвучено, що слід не забувати про антивірусні програми, періодично слідкувати за тим, щоб вірусні бази оновлювалися. І бодай, в залежності від того, чим ви займаєтеся, але бодай якийсь антивірусник має стояти. Слід уникати сумнівних гіперпосилань і вкладень в електронних листах. Якщо є найменші сумніви, краще його перепитати, не відкривати і нічому не клікати. Якщо ми говоримо про номери телефонні, то слід не використовувати фінансовий номер, яким ви користуєтеся для того, щоб користуватися якимись фінансовими установами, і цими ж самими номерами використовувати для реєстрації в соціальних мережах. Як ми знаємо, банківські установи, вони вимагають більшого контролю, тому там є й перевірки, і, в принципі, їх важче зламати, ніж порівняно з соціальними мережами, але зламаючи соціальні мережі, люди отримують, зловмисники отримують телефони, і це дає їм шанс ламати далі. Не раді також пересилати конфіденційну інформацію в месенджерах і, в принципі, в таких от програмах, де є можливість, ну, де немає, в принципі, розуміння, а хто може заволодіти, третя особа заволодіти тими даними, де вони зберігаються, хто має туди доступ, хто зможе перед дані прочитати. Слід також перевіряти інформацію, це і про ті фішингові листи, і про дзвінки. Якщо є якісь сумніви, треба перевірити інформацію. Уникайте надання персональних даних. В принципі, є якийсь мінімум, так, коли, наприклад, для отримання той чи іншої послуги установи можуть вимагати персональних даних, але вони мають бути лімітованими в рамках того якогось мінімального мінімуму. Трошечки не стосується сьогоднішньої теми, але така от порада, бо штучний інтелект і інструменти, пов'язані з цією, вони досить трендові зараз, і я б від цього просто хотіла залишити це тут, що такі от технології, вони, в принципі, запам'ятовують дані і роблять їх публічними, тому слід бути обачними, користуючись такими, як ChatGPT, застосунками, і розуміти, що те, що ви ведете діалог з такими програмами, ці дані вже стають публічними. А також варто уваги, от саме практична порада, інвестувати у власну безпеку та захист ваших даних. Наразі в мене все. Дякую за увагу. І я бачу тут питання. Можна, в принципі, переходити до питань. Як це саме збитки від цих атак? Марина, я додам, що це питання з'явилося, коли ти показувала слайд після запитання про обсяг збитків 6 трильйонів, наступний. Тобто це був питання в контексті.
Так, в принципі, цифра вражаюча, і сюди входять збитки. В принципі, так треба розуміти, що, наприклад, коли компанія, яка зазнає атаки і змушена, як я на слайді показувала, що там 25% таких компаній подавали на банкрутство, це і втрачені робочі місця, це і втрачені ті прибутки, і втрачені податки, тому це така от сума, яка в принципі обчислюється і власні збитки, і те, що могли отримати якусь вигоду. Привіт, підскажіть, у вас є курси по кібербезпечності, або, можливо, підскажіть, де можна поучитися удаленно? Ну, в принципі, от такі от курси, їх зараз, мені здається, на ринку, принаймні я отримую рекламу, дуже багато, є різні такі міжнародні програми. От ІСАКА пропонує курси, а там є можливість здавати екзамени і проходити, от, в принципі, навчання. І, в принципі, я вважаю, що якщо задатися ціллю, то можна пошукати багато таких авторитетних компаній, які пропонують такого роду курси. Те саме про менеджера паролів. Наразі таких програм є дуже на ринку дуже багато. Слід обирати між тим, що по функціоналу вам підходить, по ціні. Я б радила все ж таки використовувати ті, звертати увагу на ті компанії, які дорожують своєю репутацією і вкладають, в принципі, інвестують в такі свої солюшени, якісь контролі і проходять перевірки для того, щоб розуміти, що їхній продукт дійсно надійний. Добрый день. А как можно проверить ссылку на безопасность перед открытием? В принципі, досить часто можна просто навести курсор і побачити, якщо це така от лінка, яка має скрита за собою і ще тягне на якусь перепосилання, то краще такі лінки не відкривати. Які методи захисту інформації від акустично-вібраційних витоків ви знаєте? Акустично-вібраційні витоки? А, я не знаю, треба погуглити. Ви рекомендуєте користуватися менеджером паролі, але ж їх також ламають. Це до того, що так, от в принципі, є компанії, які надають в принципі продукт, і серед них є компанії, які в принципі готують, інвестують і тестують. Такі компанії можна почитати, що вони, можливо, проходять якісь перевірки по інформаційній безпеці. І як зазвичай у нас в їхніх сайтах ця інформація опублікована. А є, от треба звертати увагу на самих розробників. У мене лише один номер телефону, чи означає це, що це небезпечно? В принципі, якщо ви цим номером телефону користуєтеся для реєстрації, не знаю, мережі супермаркетів, щоб отримати якусь дисконтну карту в соцмережах і її використовувати, наприклад, для онлайн-банку, то ризики, що цей номер десь вспливе в якійсь зломаній базі даних, в нього більше, ніж коли будете тримати про запас ще якийсь номер телефону, який буде приурочений лише, наприклад, якимсь дуже таким сервісом з важливою інформацією, як онлайн-банки, то ризики зменшуються. Тому я б тут радила точно завестися ще одним номером телефону. Яку безкоштовну програму? Ну, це також для Андроїда. Це треба також дивитися, гуглити. Треба розуміти, що безкоштовні програми, ну, от щось компанія, яка вкладає ресурси і тримає людей в штаті, які тестують, розробляють і інвестують в цей час, воно не буде коштувати, воно не буде безкоштовним. Тому я б, наприклад, таки інвестувала в коштовний продукт, розуміючи, що за нею стоїть компанія, яка дорожить своєю репутацією і, в принципі, цей продукт щось вартує. Це все круто, але де купити комп'ютер, щоб з собою соблюдати правила? Які правила? Можливо, тут треба більше інформації. Наскільки важливим для пошуку роботи у кібербезпеці є сертифікації? В принципі, я б хотіла сказати, що сертифікації, вони не настільки важливі, як важливий досвід, важливі ті знання, які є у людини. І сертифікації – це вже
Таке, ви можете йти сертифікуватися, щоб підтвердити і заявити про себе як про спеціаліста, але поряд можна також спокійно працювати, і я не думаю, що це особливо впливає, якщо ви як спеціаліст гарний. Чи на платних платформах ChatGPT також переписка є загальнодоступною? Ну, от треба розуміти, що це програма, вона є програмою, яка належить приватній компанії, тому от в них є така галочка, коли можна ставити і ніби твої дані не стають публічними, принаймні. Але треба розуміти, що як мінімум компанія-власник, уже люди, які працюють на цю компанію, ці дані отримує компанія-власник цієї програми. Тому, а як вона буде їх використовувати далі, оце питання. А розкажіть, будь ласка, про ваш шлях до рівня експерта з кібербезпеки. Це дорога в 10 років. В принципі, таке питання. Почалася моя кар'єра із роботи в невеличкій компанії. Це була група пентестерів. Вони займалися тим, що за попередньою згодою із замовником вони зламували сайти. І потім подавали детальний звіт, розповідаючи, як їм вдалося зламати той чи інший сайт, як обійти її захист, давали практичні рекомендації, як усунути ті чи інші негаразди на цьому сайті. І от такі звіти і робота в цій компанії, вона така відкрила багато для мене таких нюансів, і мені стало цікаво, і от я вирішила, що розвиватися в цій сфері, тому от, в принципі, навчання, робота, і так от, роками проходив досвід. Якщо з року в рік збитки компаній державних установ, які приховуються, зростають, виходить, компанії не придають цим збиткам серйозного значення? Насправді ні. Навіть на рівні держав робляться аналізи, робляться результати, і тим чи іншим способом і компанії, і держава намагаються регулювати, якось впливати і дійсно зменшувати ризики, бо це негативний такий вплив на, в принципі, на суспільство. Тому, наприклад, на рівнях компанії люди часто інвестують, наприклад, в цю ж інформаційну безпеку, купують якісь такі дороговартісні рішення для того, щоб убезпечити себе і захистити продукт, вкладають гроші в навчання своїх співробітників. Якщо ми говоримо про рівень держав, то, наприклад, попередні, в принципі, от останні роки досить багато, наприклад, таких великих компаній, вони вкладають у себе, в захист свого продукту, але на великі компанії працюють підрядники. І от досить часто атаки бували можливими саме завдяки тому, що їхнього підрядника ламали і таким чином здобували інформацію. Тому, наприклад, от США, вже уряд США рекомендує таки здійснювати перевірку і дивитися, ну, наглядати за цими вендорами і рекомендує компаніям, в принципі, ретельно додивлятися, хто на них працює, яку роботу вони виконують. Скажіть, а те, що Linux для security спеціалістів – це must-have, це правда чи ні? Я не користуюся Linux, і я знаю, що моя колега не користується Linux. В залежності, ну, в принципі, в залежності, в якій сфері ви працюєте, і треба воно чи не треба, інколи не треба, деколи, може, і треба. Але це точно не must-have. Я про кібербезпеку, але мені важливіше, де купити комп'ютер. Де купити комп'ютер – це магазини, які їх продають. Калі Linux у плані пентестингу – це хайп-мем для хакерів чи реально практичний інструмент для професійних спеціалістів? Оце краще самі пентестери покажуть, але з досвіду, ну, з того, що я, наприклад, бачила на своєму шляху, то так, велика кількість пентестерів все-таки надають перевагу Linux, вона їм здається привабливішою, ніж, наприклад, решта операційних систем. Об'єктивний рейтинг антивірусів, я думаю, в принципі, є. Якщо задати з цілею, можна погуглити, і публікують Gartner, публікує рейтинги різних програм, і там можна знайти антивірусники.
В мене було декілька телефонних номерів, але мій провайдер їх заблокував за безактивність. Чи є якийсь сервіс, де я можу купити мобільний номер і забути про нього? Ну, можливо, це на мобільні оператори, контрактні якісь варіанти і напряму вже запитувати у провайдерів. Ще одне питання: як зробили, щоб комп'ютер не болів вірусами, а діти маски на встирки? Ну, таке питання. В принципі, це віруси, це про вони не те, щоб вони просто з'являються на комп'ютері не звідки. Потрібно десь їх таки знайти, загрузити, завантажити. Це якісь флешки, це якісь ссылки незрозумілі, це, можливо, якісь онлайн-ресурси. Тому ну, треба ще. В принципі, постаратися, але так, краще користуватися офіційними якимись сайтами, щоб їх на них не натрапити. Опишіть, будь ласка, робочий день спеціаліста з кібербезпеки. В принципі, якщо ти любиш свою роботу, то день відбувається досить таки приємно, бувають різні ситуації, але переважно робота приносить задоволення. Якби вас попросили наняти людей на інтернатуру у кібербезпеку, які вимоги для інтернів ви би прописали і чи були такі випадки? Ну, в принципі, вимога, мені здається, одна – це бажання навчатися швидко схоплювати інформацію, приділяти увагу, чітко розуміти, яку мету ти хочеш отримати і що ти готовий до цього докласти. От, в принципі, в моїй практиці була от ситуація, коли мені треба було знайти помічника, і я розуміла, що от кандидатура, яку от мені пропонують, вона взагалі не з цієї сфери, але вона дуже готова була навчатися, і в принципі, от я зробила цей такий крок і не пожаліла. А були випадки, коли людина заявляє про себе як про великого спеціаліста, але от це от розуміння, що є якийсь там от графік, все там, я, наприклад, о 5 чи о 4 вимикаю комп'ютер, і, в принципі, вже не телефонуйте, не пишіть. Я розумію, що так, є такі от випадки, але от про кібербезпеку – це от ситуації, коли різні випадки трапляються, наприклад, інциденти дуже часто трапляються на п'ятницю вечір, і ти розумієш, що треба таки приділити якось там час. Тому залежить все від людини. Основний критерій – це бажання навчитися і, в принципі, докладати до цього якісь зусилля. Який відсоток від бюджету IT треба витрачати на безпеку? Ну, в принципі, це залежить від специфіки компанії, те, чим вона займається, бо є компанії, які, наприклад, там надають якогось роду сервіс, і інформаційна безпека їм треба тільки для того, щоб захистити якісь свої невеликі активи. А є, наприклад, компанії, які спеціалізуються, наприклад, розробкою якихось безпечних рішень, і, наприклад, коли стає відомо, що от компанія, яка займається самозахистом, її зламають, це репутаційні ризики. Тому, напевно, таким компаніям треба інвестувати більше грошей в власну безпеку. Чи потрібна вища освіта в сфері інформаційної безпеки? Які шанси потрапити в сферу пентест, клауд, security без цього? Ну, в принципі, моя, так як я ще починала 10 років тому, і кібербезпека, вона була ну, таким дуже рідким явищем, і спеціалісти як були треба, але їх ніде було знайти. Тому, наприклад, моя освіта взагалі не пов'язана з цим, і знання я здобувала вже в процесі роботи. Наразі апетити отак от, мені здається, трохи вищі, і компанії вже ну, немає часу інвестувати в розвиток спеціаліста, тому ну, з того, принаймні, бачиш, з того, що я бачу, вже намагаються взяти готового спеціаліста. Тому, ну, так, треба не забувати про вищу освіту, вона, в принципі, важлива, але реалії такі, що, наприклад, минулого року я була учасником менторської програми, і ми підтримували дівчат, які навчаються наразі в кіберзахисті, то уявлення і те, що подають в університетах, воно, ну, в принципі, якісь знання є, але вони не завжди про те, що відбувається насправді. Тому тут таке питання,
І вища освіта, вона і треба, але при цьому треба ще розуміти, що однією вищою освітою ви не обійдетеся. Треба буде інвестувати ще в своє таке постійне навчання. Штучний інтелект досить успішно працює з текстом, файлами, зображенням, відео, інше. А чи застосовуються ще в кібербезпеці? Ну, наразі є випадки. В принципі, компанії зараз самі вирішують, користуватися їм цим, не користуватися. В принципі, це один із інструментів, він доволі потужний. Але, наприклад, якщо дивитися на результати, от RSA є така відома конференція, де збираються спеціалісти з кібербезпеки. Мені здається, минулого разу вона була в Штатах. І там більшість CISO, це Chief Information Security Officer, компанії, вони зрештою так, з осторогою відносяться до такого роду інструментів, бо, по-перше, її до кінця не вивчено, по-друге, досить легко втратити контроль, і інформація, яка б мала бути недоступною публічно, вона може такою стати. Тобто витоки даних, потім проблеми із інтелектуальною власністю, тому, в принципі, наразі компанії так от підходять до цього з застереженням. Хоча так, це може як бути таким потужним інструментом, помічником. Але головне правило тут перевірити, чи твоя компанія взагалі схвалює використання таких програм, бо часто компанії забороняють. Чи правда, що такі спеціалісти працюють без чіткого графіку майже постійно? Можете детальніше розказати про графік, робочий день, рівень навантаження? Ну, я не можу сказати, що прямо от чіткого графіку немає. В принципі, залежить від менеджменту, в залежності від того, так, якого ритму притримується сам офіс, сама компанія. А я не можу сказати, що прям таке аж геть навантаження, коли ти там ночами не спиш. В принципі, плюс зараз ще військовий стан, і ця робота віддалена, але мені графік такий підходить. І хоча хочеться інколи в офіс. Чи правда, що такі спеціалісти працюють так без чіткого графіка? Скажіть, будь ласка, чи працює держава над покращенням безпеки державних інстанцій? Наприклад, паспортні дані, адреси українців можна дуже легко знайти у публічному доступі по номеру телефону або прізвищу. Насправді, от якщо дивитися тенденцію, то так, держава зараз дуже активно працює над покращенням, в принципі, над покращенням такої безпеки даних, враховуючи, що і процеси діджиталізації, вони такі йдуть досить стрімкі і от розвиваються до застосунок дії, все більше створюється цих баз, все більше публічність, не те, що публічність, а люди, які, наприклад, раніше обмежені були там дані по регіону, зараз, так як люди мігрують з одного регіону в інший, оці приписки, вони стираються ці кордони, тому з бекенду більше спеціалістів мають, наприклад, доступів. Проте працюють, я розумію, що зараз залучають підтримку міжнародних партнерів, можливо, якісь навчання проводять для самих керівників і самих спеціалістів. Тому я думаю, що в цьому плані держава не стоїть на місці. Плюс є гіркий досвід переживати такі великі кібератаки, які здатні впливати негативно на економіку і на людей. Чи реально знайти першу роботу у сфері кібербезпеки після закінчення базового курсу з кібербезпеки? Ну, мені здається, це от питання вдачі. З того, що я рекомендувала, то, що я рекомендувала дівчатам, які навчаються на кібербезпеці, LinkedIn, наприклад, як сервіс, можна налаштувати собі фільтр по той спеціальності, на яку ви фокусуєтеся, і, в принципі, моніторити ринок, можливо, якась вакансія і вам підійде, і ви підійдете до компанії, і компанія підійде вам. І, в принципі, варто просто чогось починати для того, щоб отримати хоч якийсь досвід, уявлення, як це все воно працює, і потім, вже маючи якийсь більш такий прикладний досвід і практику, можна буде потім вже собі відштовхуватись від цього. Як безпечно включити комп'ютер, щоб він не отримав вірусів? Ну, навряд чи від того, що ви включаєте якось не так комп'ютер, можна отримати вірус. Вірус можна принести із
ізвні. Його можна або скачати, або десь знайти в інтернеті, так просто він на комп'ютер не потрапляє. Чому робота у кібербезпеці – це переважно робота в офісі мало віддалених позицій. Чи це правда? Насправді, якщо, я не знаю, можливо, це мій досвід такий йде в розріз стереотипом, бо моя перша робота, вона знаходилася, якраз якщо брати, це була американська корпорація і офіси з Information Security, вони зазвичай тримають десь біля себе, і в офшор ніхто його не виносить. Але тут був невеликий такий проєкт, українці здобули собі репутацію такого надійного партнера, тому от якусь частину роботи було долучено команді, яка знаходилась в Україні, і, в принципі, це було можливим. В принципі, і зараз багато саме українських компаній також стали дбати про власний захист, бо наразі ну важко знайти компанію, яка не працює з інформацією. Це і захист персональних даних співробітників, це і захист персональних, не тільки персональних даних клієнтів. Це може бути захист якоїсь такої комерційної таємниці. Тому в принципі, якщо захотіти, роботу можна знайти. А як GlobalLogic відноситься до ШІ під час програмування розроблювальних застосунків? В принципі, сама компанія, от ми, наприклад, не рекомендуємо взагалі поки що ними користуватися, і GlobalLogic така от під забороною знаходиться. Чи використовували ваші клієнти детектори лжи проти ваших спеціалістів? Мені невідомі такі випадки. Скажіть, будь ласка, як ви рахуєте, наскільки безпечна дія у російських хакерських спільнотах давно продають злиті дані українців з Дії? Ну, насправді, Дія – це ж просто портал, який відображає дані, а самі дані вони підтягуються із баз даних, тому, в принципі, сказати, що коли ти зламаєш застосунок Дія, то ти отримуєш якісь дані – ні, це неправда. Потрібно, в принципі, фокусуватися на дані, на ті, які підтягуються до цих баз. До цього порталу. Досить часто в мережу зливають якраз таки Росія, в принципі, інформацію про те, що вони щось там зламали, якісь там дані є. Не дуже вони відповідають дійсності, і треба не забувати, що ще ведеться така активна інформаційна війна проти нашої держави і розводити цю паніку серед населення. Тому я б не рекомендувала читати російські взагалі ресурси. Які специфічні для кібербезпеки застосунки ви використовуєте у своїй роботі? В принципі, кіберробота. Такі от прямо такі застосунки я більше відносяться до такого compliance команди, і в нас ну, є робота з інструментами, але я б не сказала, що ми займаємося тим же пентестом, от саме я в своїй роботі. Тому ті інструменти, якими користується SOC-команда, вони такі більш закритого характеру. На побутовому рівні, коли робочий ноут взяв з собою, чи варто перейматися задання, які виходять з домашньої мережі через провайдера? Ну, в принципі, так як зараз багато компаній змушені були перевести людей працювати віддалено, компанія взяла на себе ті ризики, що працюючи вдома, це вже не та лінія захисту мережі, тому якщо ви вже працюєте з дому, варто таки користуватися VPN-ом, який надає компанія, або питати, ну, як мінімум запитувати в компанії, бо зрештою VPN – це та безпечна мережа, яка допоможе вам захистити дані, якраз які будуть в процесі транзиту. Марино, дякую. Я би хотіла ще на завершення тебе запитати. Ось було декілька запитань від слухачів стосовно робочого дня спеціалістів з кібербезпеки. Я розумію, що належно в галузі це різні, може бути, обов'язки, але, можливо, так як у нас також частина аудиторії слухачів-студенти, які або навчаються на кібербезпеці, або думають працювати в цьому напрямку, можливо, так крупними мазками, наприклад, скільки відсотків робочого дня там займає комунікація з командою, скільки там аналіз документів, які саме процеси входять в твій, наприклад, робочий день або твоїх колег?
Так, зрозуміла. От я і, в принципі, у нас команда, вона така глобальна, і є спеціалісти, які знаходяться в Європі, є спеціалісти, які знаходяться в Індії, і в нас такий є часовий пояс, в якому ми, в принципі, в часові рамки, в які ми можемо вільно користуватися і спілкуватися. Тому плюс-мінус, десь мій робочий день починається десь о 10-й, можливо, до 11-ті, в залежності від навантаження. І, наприклад, мені більш комфортніше працювати більш от вечірній час, і я можу зробити велику кількість справ якраз таки в вечірні години, а ранок залишити для себе. Проте є люди, які, наприклад, комфортніше працювати у першій половині дня і, наприклад, вечір залишити для себе. А тут така от момент, що, ну, по-перше, специфіки залежить, а інше, і ще бувають от періоди, коли, наприклад, там більш звітні періоди, і ти більше залучений до якихось там аналізу документів, чи, можливо, от внутрішні якісь перевірки, внутрішні якісь роботи. А бувають моменти, коли, наприклад, от якщо трапляється якийсь, наприклад, інцидент, то, ну, ти в цьому інциденті поки його не вирішиш, і, в принципі, якісь можуть бути і дзвінки, і це може бути, наприклад, там і пізні години, можливо, ранкові години. Але, ну, порівнюючи, наприклад, от з державною службою, мені тут набагато приємніше графік, коли ти от не в таких визначених часових рамках, там з 8 до 4 чи з 8 до 5. А такий графік, який от work-life balance, він, в принципі, дозволяє інтегрувати максимально комфортно, налаштовуючись під твої потреби. Дякую, що з'явилося питання запитання в чаті. Ще трошечки є часу, тому можна відповісти. Скажіть, а які наразі напрямки більш актуальними, затребуваними, а які менш? Ну, в принципі, інформаційна безпека, вона також така не вузько спеціалізована, є. Ну, я дивлюся, в принципі, на той же LinkedIn, він пропонує і це і банківська сфера, можна бути аналітиком, можна бути пентестером, можна в SOC-команді працювати, аналізуючи якісь дані, можна розбиратися з інцидентами, це аудиторська робота, комплаєнс-команди. В принципі, напрямків є доволі багато. Актуальні, ну, якщо ми говоримо про продуктові компанії, які, власне, створюють якийсь продукт, якусь програму чи якийсь застосунок, то це буде більш таким, їм будуть потрібні люди, які зможуть це тестувати, це пентестери, які зможуть зробити цей застосунок більш таким безпечним. Якщо ми говоримо про якісь такі великі, я не знаю, компанії, корпорації, де більше є, де будують, в принципі, інформаційну безпеку як систему, то потрібні будуть спеціалісти, які спеціалізуються на, наприклад, на міжнародних стандартах і будуть їх реалізовувати, будуть будувати контролі, будуть робити аналітику, де слабкі місця, де треба змістити фокус, наприклад, на якісь інші сторони. Тому воно таке варіативне і, в принципі, в залежності від того, у вас більше технічних знань, чи, можливо, більше такої якоїсь аналітики, вже за своїми вподобаннями підбирати собі. Кібербезпека досить сильно пов'язана з соціальною інженерією. А чи могли б ви зараз запропонувати модель взаємодії, яка б допомогла нам нанести гарний удар по Росії? А мені здається, наші Збройні Сили роблять непоганий удар. Ми, що ми можемо робити тут, це хіба що підтримувати наших воїнів, наші кібервійська роблять непогану справу з цими мемами. Тому що ми можемо робити? Взаємодія – це, в принципі, донатити на нашу армію, підтримувати їх і вірити в перемогу. Чи багато овертаймів на роботі у процентному співвідношенні? Отак, як у мене, в принципі, і менеджер не дуже дотримується мікроменеджменту, і, в принципі, наша модель взаємороботи, вона пов'язана більше на
От відповідальності. Тобто я знаю, що якщо у мене якась стоїть задача, я не зважаю на графіки, на овертайми чи не овертайми, я буду робити цю роботу. І в той же момент, коли мені, наприклад, потрібно десь там зайнятися якимись своїми справами, то в цьому також немає ніякої проблем. Тому це таке. Я б не назвала це якимись овертаймами, це більш таки як модель роботи. З приводу англійської, потрібна більше розмовна чи технічна, чи потрібна і та, і та? Ну, от раніше, коли я співпрацювала з американською корпорацією, то спілкування відбувалося англійською, бо замовник був в Штатах, переважна кількість людей говорили англійською, і, в принципі, спілкування в мене було і розмовне, бо ти все одно підтримуєш якусь бесіду із співрозмовником, і технічна, бо частина от моєї роботи була пов'язана в тому, щоб якраз той пентест-репорт, який готувала команда, мені треба було його представити, розказати, пояснити, і там було дуже багато технічних деталей, тому і технічна лексика мені була потрібна. А компанія GlobalLogic, вона, в принципі, також ми англійською спілкуємося, бо команда, вона розкидана по всьому світу, і, в принципі, компанія представлена, здається, в 16 країнах зараз. Тому також англійська потрібна, і розмовна, і технічна, але от, в принципі, в повсякденній роботі часто мені потрібна тільки українська. Я в основному за останній місяць за диплой 60, і не можу ли я отримати за це наказання. Це, не знаю, це, якщо ви робите це в приватний якийсь свій час, не з корпоративних пристроїв, то це ваше право, і мені здається, зараз у нас на законному рівні дозволено воювати з росіянами. А у котрій годині ви проводите оновлення прошивок, якщо проводите? В принципі, це от робота в компанії, це робота різних департаментів, різних команд, і саме я не проводжу прямо це оновлення, це відбувається автоматично, є спеціальні команди, які налаштовують, вже враховуючи спектр роботи і коли це буде зручно, тому такі штуки відбуваються, в принципі, автоматично. Так, дякую, Марино. Дуже багато часу приділила запитанням. Ми на всі наразі відповіли, тому будемо прощатися, завершувати. Я бажаю всім слухачам гарного мирного вечора і до зустрічі завтра. Завтра буде від нас проводити вебінар інший експерт. Він вже розкаже наступну щабель кібератак на державному рівні. Тому частину запитань, які були сьогодні по цим темам, я відписувала, що, будь ласка, приходьте завтра, адресуйте іншому спікеру. Буде так само цікаво, корисно, і будемо вас чекати. Дякую вам за увагу. Дякую за чекати, Марину. До завтра, до зустрічі. Бережіть себе.